Село Ліське Коломийського району готується до традиційного обласного фестивалю імені Квітки Цісик, який відбудеться 8 вересня на Циганському горбі об 11 годині. З цієї нагоди тут асфальтують дорогу. Багато людей, родичів Квітки Цісик приїжджають з США, Франції, Польщі та інші. Багато людей хочуть дізнатися. А інфраструктура, знаєте, без дороги далеко не заїдеш. І ми звертались практично на районну раду, як депутат районної ради, до губернатора. Цю ініціативу підтримав депутат Верховної ради Юрій Тимошенко. Саме завдяки йому, його баченню, його коштам відбувається цей ремонт капітальний для лісок. Це велике свято. Асфальт для нас – це рідкість. Звичайно, хочу сказати, що село дуже ініціативне. Підтримуючи цю таке ремонт цієї дороги, актив села, молодь, підприємці на дану хвилину зібрало більше 80 тисяч. Ми копаємо рови, ми підчищуємо берега, ми завозимо щебень і десь підготовляємо для майбутньої дороги вже в напрямку Коршева, наприклад, центру села Ліске. І також хочу попросити Тимошенка Юрія Володимировича для того, бо там невеличкий участок, ділянка не залишилась біля католицької церкви. Якщо буде така можливість, парафіяни цієї громади просили зробити. Ну, і йому дякую. Більше будемо говорити, коли вже буде фестиваль «Квітки Цісик». Нагально є дорожня інфраструктура, поряд з інфраструктурою різного характеру, і освітянською, і спортивною, іншими моментами. Бо це дає можливість людям якось усвідомлювати, що вони живуть в умовах уже далеко не урбанізованого світу, майже не сільської місцевості. Відповідно, Юрій Володимирович разом із, бачачи такі моменти, він запевнений у нас. І сьогодні ми з задоволенням бачимо, що розпочата робота щодо будівництва даної дороги. На даний час це 300 метрів професійно зробленої дороги за рахунок хлопців, які роблять Звороденки, Симчичу Василя Васильовича. Тому громада щиро дякує депутату Верховної Ради, бо він бачить, наскільки плідна ми бачимо, і громада бачить, що співпраця різних рівнів місцевого самоврядування, влади різних рівнів і районної, і обласної, і райдержадміністрації, і Верховної Ради в цьому лиці дає спільні хороші моменти. Оскільки Цісики з лісок, і оце місцина, де відбувається фестиваль, стара школа, реконструйована. І в цій школі працював Микола Цісик, вчителював, його арештували з цієї школи. Я вчився в цій школі, вчителював в ній. 100 років вже цьому будинкові, де гостював Андрій Шептицький. З цього будинку тут народилася відома актриса, акторка Іванка Кононів. Ну, ця місцина має велике історичне наповнення. Я, власне, дуже радий, що мені доля так підказала, що я не опустив це історичне місце, і що, власне, організував перші фестивалі. Зараз влада допомагає багато в чому, я дуже вдячний. От, і запрошую, це буде велике дійство, співане, читане, говоріння, говорільне. Тут буде, значить, самодіяльні і професійні співаки. Тут будуть члени спілки письменників не тільки з нашої області, а й з сусідніх областей. То буде цікаво, то буде свято, велике свято, на яке я запрошую всіх.